Чому українці не люблять капіталізм? Економісти стверджують, що побудова якісної моделі ринкової економіки – шлях до списку успішних країн. Проте громадська думка цьому не сприяє. Понад третина українців підтримує повернення до планової економіки і авторитаризму. Наразі лише 17% громадян довіряють приватним підприємцям. Чому так? Якщо громадяни вважають, що система корумпована і несправедлива, вони знижують підтримку ринкової економіки і створюють запит на державне втручання. Справа в тому, що за високої корупції громадяни бачать не лише корумпованих політиків, які беруть хабарі, а й нечесних підприємців, які дають ці хабарі в обмін на кращі можливості. Тому люди можуть вважати, що бізнесмени нечесні, не заслуговують на своє багатство і не повинні мати свободу вести бізнес без стороннього нагляду. До прикладу, в Україні 47% громадян вважають, що більшість або усі керівники підприємств задіяні у корупції. У країнах, де більше корупції, люди підтримують вищі податки, більше державної власності та сильніше втручання держави у бізнес. Оскільки корупція впливає на те, у чиїх інтересах використовується політична влада, вона стає символом нерівних можливостей і причиною політичної недовіри. А падіння довіри, у свою чергу, підвищує запит на політику втручання і перерозподілу. То як можна змінити ставлення громадян до ринкової економіки? Якщо громадяни вірять, що корупції стає менше, вони більше підтримують ринкові реформи і проринкових політиків. З відчуттям, що корупції стає менше, зростає відчуття справедливості системи, а з ними і довіра до органів влади. А коли ви довіряєте органам влади, ви більше підтримуєте ринкову економіку і демократію.